на 777 пригоди всім. Досить уже боятися Росію, дайте нам все, що потрібно, і дозвольте з цим всім робити, що потрібно. Це каже президент України Володимир Зеленський, а також говорять наші партнери та союзники, колишні чиновники в Сполучених Штатах Америки. Ситуація на фронті тим часом так само гостра, як і була. Ворог продовжує наступальні дії на півночі Харківщини і готується до певних варіацій розвитку на театрі бойових дій на Сумщині. Про це не тільки говоритимемо впродовж найближчої години і три години прямого ефіру 24 каналу проведу, друзі, знову з вами я. Ірина Узлова, моє ім'я. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ймовірність того, що Північно-Атлантичний альянс ухвалить рішення про знищення російських ракет над територією України. Це, зокрема, допомогло би компенсувати дефіцит протиповітряної оборони України, але не означало би втягування НАТО у війну, підкреслив український гарант в інтерв'ю агентству Reuters. Росія використовує 300 літаків на території України, і для протистояння російським силам у небі Києва потрібно щонайменше 120-130 винищувачів F-16. Ви не можете забезпечити це прямо зараз? Гаразд. Повертаючись до літаків, які у вас є на території сусідніх країн НАТО, піднімайте їх у повітря, збивайте цілі, захищайте цивільне населення. Країни Альянсу можуть це зробити. Чи є це атака країн НАТО, залучення у війну з Росією? Ні. Питання волі. Загибель українців не вважається ескалацією, каже Зеленський. Партнерам України слід перестати боятися ескалації у війні проти Росії. Вони мають проявити сильнішу політичну волю у питанні підтримки українців. Таку думку також висловив президент України в інтерв'ю агенції Reuters. Зеленський сказав, що хотів би, аби партнери України брали більше безпосередню участь у війні, але вони остерігаються прямого протистояння з Росією. Це питання волі, але всі говорять слово, яке звучить однаково на всіх мовах. Всі бояться цієї якось ефемерної ескалації. Хоча, як на мене, я неодноразово вам казала в цьому ефірі, слово ескалація на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації давно втратила уже своє минуле значення. Всі звикли до того, продовжує Зеленський, що українці гинуть. Для людей це не ескалація, каже він. Західні союзники України занадто довго ухвалюють ключові рішення про військову допомогу, заявив Зеленський. В інтерв'ю Reuters, зокрема, він охарактеризував постачання систем ППО «Петріот» як один великий крок уперед, але перед цим партнери роблять два кроки назад. До кожного рішення, до якого ми, а потім і всі разом приходимо, все приходить із запізненням. Приблизно на рік, сказав Зеленський. Також Зеленський прокоментував ситуацію на фронті. Зараз ситуація на фронті одна з найскладніших, тому що почався новий російський наступ у напрямку Харкова. На Донбасі йде потужна хвиля боїв. Ніхто навіть не помічає, що на сході країни, зокрема на донбаському напрямку, боїв направду стало більше. Курахове, Покровськ, Часів'яр. Про наступ Російської Федерації у Харківській області президент коментує, що ситуація сьогодні контрольована. Тиждень тому там було складніше, зауважує гарант. Про можливість заходу збивати ракети Російської Федерації над країнами НАТО. Коли вони летять, піднімаються польські літаки, але вони не збивають російські ракети. Чи можуть вони це зробити? Я впевнений, що так, говорить Зеленський. Також президент України прокоментував можливість того, чи західні держави можуть дозволити завдавати Україні ударів по Російській Федерації. Тому що зараз ми використовуємо те, що є наше по енергосистемі Російської Федерації, яка б'є по нас. Так? Тому що вони залишають нас без енергії, і я вважаю це дуже справедливо, говорить Зеленський. Ми ніколи не використовували західну зброю на російській території, тому що у нас немає дозволу на це. Ми не можемо поставити під загрозу весь обсяг наданого озброєння. Ми ведемо переговори з партнерами, щоб ми могли застосовувати їхню зброю проти скупчень російської техніки на кордоні і навіть на їхній території. Але поки що нічого позитивного в цьому питанні немає. Та? А водночас за нас переживає «Нью-Йорк Таймс», тому що видання пише, що ось ці удари, які Росія перманентно наносить по нашій енергетичній інфраструктурі, вони ставлять під загрозу всю оборонну промисловість України. Посилення атак з боку Росії викликає побоювання, що ті перманентні відключення, в яких ми з вами зараз живемо і функціонуємо, ми то звикли, але вони можуть вплинути не лише на споживання,
споживачів, але й завдати шкоди оборонній промисловості України, пише New York Times. Тим паче, коли зараз вона цього потребує найбільше. Це, безумовно, уповільнює виробництво і робить його дорожчим, говорить координатор зусиллі забезпечення військових зброєю Олександр Дмитрієв. Цивільному населенню легше вижити без електроенергії, але для військового виробництва під час війни її наявність критично важлива. Компанія ДТЕК також закликала інші країни надати Україні вживане обладнання, яке їм більше не потрібне. Зокрема, прес-секретар компанії Павло Білодід заявляє, що швидко можна купити або замовити виробництво нового обладнання. Тому отримання вживаного обладнання з країн, яким воно вже не потрібне, є єдиним способом. Для цього потрібна лише їхня політична воля. Бачите, і тут воля, політична рішучість, якої так інколи бракує нашим партнерам, бо це дуже запізно, бо дорога ложка до обіду, а не через 15 тисяч років. Як пише New York Times, електроенергетичне обладнання, яке можна використати в Україні, знаходиться в пострадянських країнах Східної Європи. І багато з них вже почали працювати над тим, щоб його передати. Україна також просить надати їй більше систем протиповітряної оборони, особливо системи Patriot американського виробництва, як для захисту своєї електромережі, так і для протистояння російському наступу на північному сході Харківської області. Президент України прокоментував і питання мирних ініціатив в інтерв'ю Reuters. Чому Росія не бере участь, питає він. Та, ну, очевидно всім, бо Росії не потрібен мир. Їй потрібен мир в іншому значенні цього слова російської мови. Весь світ, завойовник недороблений. Путін хоче саме такої реалізації. Тому що, говорить Зеленський, вони все блокують, вони все зривають, саботують, вони не заспокояться, поки не покаже той чи інший план, який буде ультимативним, говорить Зеленський. Залучення всіх країн – це не лише політика, це й політичний вплив і тиск на Росію, говорить він. Також Зеленський додає, питання не тільки в кордонах 1991 року, це питання нашої незалежності в кордонах 91 року. І ця незалежність має бути в головах людей як напрямок, говорить він. Також прокоментував перспективу президентських виборів в Сполучених Штатах і зауважує Зеленський, що сьогодні бачить мінімальні ризики після цих виборів. Він не вірить, що республіканці проти підтримки України, але деякі повідомлення, які лунають з їхнього боку, викликають занепокоєння. До ситуації на російсько-українському фронті російські війська накопичують обмежені та недоукомплектовані сили, але зосереджують їх біля кордону з Сумською областю, щоб відтягнути підрозділи Збройних сил України в цей район з інших напрямків лінії фронту. Про це повідомляє Інститут вивчення війни про таку тенденцію. В звіті посилаються на інформацію заступника командира однієї з бригад ЗСУ, що діє на півночі Харківської області. За його словами, на Сумському напрямку росіяни накопичують війська, зокрема, за участю великих завойовників, це зараз сарказм, кадирівців. Однак, обмежена кількість особового складу дозволяє припустити, що метою Росії є відтягнення і закріплення українських сил у цьому районі міжнародного кордону. Український військовий оглядач групи «Інформаційний супротив» Костянтин Машовець, на кого посилається ЄСВІ, повідомляє, що російське угруповання в Курській області налічує зараз 9-10 тисяч осіб. За даними експерта, це угруповання складається з трьох недоукомплектованих мотострілецьких полків, у кожному з яких не вистачає одного-двох батальйонів, восьми мотострілецьких, танкових і піхотних батальйонів, одного батальйону повітряно-десантних військ, перекинутих з різних частин, з'єднань і військових округів. Збирають по міру понітки. Щонайменше двох штурмових загонів в ешелоні посиленої роти або недоукомплектованого батальйону. На початку травня Машовець повідомляв, що до складу російського угруповання в Курській області входить невстановлений батальйон повітряно-десантних військ. Один із російських військових злочинців-блогерів зазначив, що в Курській області перебуває, зокрема, російський 3-й батальйон ПДВ 104-го полку 76-ї дивізії. Навіть обмежена активність Росії на інших ділянках міжнародного кордону нижче мінімума для наступальних операцій може призвести до відтягування підрозділів Сил оборони України з інших ділянок фронту. У разі загрози вторгнення РФ до інших прикордонних зон, що виходять за межі північної частини Харківської області, війська агресора зможуть привернути увагу та зафіксувати ЗСУ в цій зоні. Росіяни планували частково оточити Харків, пише The Economist. А Путін казав, що він на Харків не піде. А я вам казала, що все те, що говорить цей воєнний злочинець і терорист номер один в світі, треба трактувати від слова навпаки. Росіяни продовжують атакувати вздовж майже всієї лінії фронту. Основні зусилля вони зосереджують на Покровському та Куп'янському напрямках. Росіяни ж планували на початку частково оточити Харків і тиснути на схід від Печеніського водосховища. Про це повідомляє The Economist.
Economist та з посиланням на отримані військові плани. За даними видання, операція нібито була запланована загарбниками на 15-16 травня, але щось у них там чесалося і вони перенесли її майже на тиждень з невідомих причин. Нагадаю, що наступальний другий виток ворога на Харківщині на півночі розпочався 10 травня, 21 на календарі, і росіяни, які в перші дні повномасштабного вторгнення взяли Куп'янськ за кілька годин, 11-й день не можуть взяти навіть частину міста, за даними нашого генштабу і наших військових, і речника напрямку військ Хортиця Назара Волошина, на Вовчанськ на 60% перебуває під контролем Збройних сил України станом на вчора. Але ж тоді, на початку, росіяни, нагадує The Economist, ось цих своїх грандіозних, тобто провальних наступальних дій на Харківщині, визначили начебто два напрямки атаки по обидва боки водойми. Ну, те, що вони обрали йти по боках водойми, ще свідчить про те, що вони на третій рік повномасштабної війни дещо чому навчилися, і тому обрали для себе такий доволі, як вони думали, простий шлях, але і тут наші Збройні Сили України показали їм, що просто хіба нічого не буває на нашій землі. Зокрема, наступ на західному напрямку мав бути спрямований на те, щоб вивести російські війська в радіус артилерійської досяжності до Харкова біля села Борщова. Втім, як вказує видання, їх зупинила, бачите, як я і кажу, 92-га бригада Збройних сил України, яка відкинула окупантів на 10 кілометрів від початкової мети. The Economist додає, що на Мовчанському напрямку план окупантів полягав у тому, щоб прорватися до міста Печеніги. Але нічого їм з цього не вдалося. Ну і от як говорить президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам з Reuters про те, що треба розширити наші можливості, розширити наш потенціал, і йдеться не про наступ, так йдеться про захист. Тому що якщо ми будемо мати змогу бити по воєнних об'єктах і логістичних цілях, по нафтопереробних заводах, ну то вже Бог з ним, там безпілотники розберуться. Але далекобійною західною зброєю нищити скупчення російських військ, зосередження їхніх складів боєприпасів, їхніх заводів, де вони 24/7, по 103 зміни на день виготовляють зброю, якою б'ють по нас. Якщо нам дозволять бити західну далекобійною зброєю, то це спростить нам можливості захисту, ускладнить Росії життя суттєво більш ніж, і дозволить закінчити цю війну швидше. Але Захід чомусь боїться слова ескалація. Пора дозволити бити по Росії. Це дасть змогу вести фейерплей, як то кажуть, чесну гру. Наступ на Харківщину став сигналом про те, якраз оці наступальні дії ворога, що Сполученим Штатам Америки пора надати допомогу Україні у завданні ударів по базах у Росії. Колишня заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд заявила, що російські бази мають стати частиною чесної гри для України на тлі ширших дебатів щодо скасування заборони на стрілянину з американської зброї по цілях на території Росії. Я вважаю, що також виникає питання про те, чи повинні ми, Сполучені Штати та наші союзники, надавати їм більше допомоги в ударах по російських базах, чого досі ми не бажали робити. Я думаю, що якщо атаки відбуваються безпосередньо з-за кордону в Росії, ці бази мають бути чесною грою, незалежно від того, звідки вони запускають ракети, чи де вони, звідки постачаються війська. Я думаю, що настав час для цього, тому що Росія, очевидно, посилила цю війну, в тому числі атакуючи Харків, який не знаходиться на лінії фронту, і намагаючись знищити його. Тож я вважаю, що настав час надати українцям більше допомоги у нанесенні ударів по цих базах у Росії. Кримський міст також має бути зруйновано. На це, слава тобі, Господи, що є дозвіл західних партнерів нарешті бити, але розуміємо, що потрібен час, потрібен вдалий час і період, і етап цієї війни. Це раз. По-друге, потрібна комбінована така масована атака і за допомогою західних ракет, і за допомогою наших Sea Babies, Магуреви-5. Для цього ми, звісно, підшукаємо впевнено той час, який зруйнує уже не стільки логістичну артерію, бо росіяни будують залізницю та в обхід через звід Ростова, через Маріуполь, Бердянськ, бо вони усвідомлюють, що Кримський міст – це вже така качка, яка ж культигає давно, і треба бити по цьому, як вчора казав в нашому ефірі Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Але Кримський міст – це руйнування всіх скрепів, символізму, завойовницьких переваг і бенефітів російського хворого маразматичного диктатора Путіна, тому що це ж єдине, що йому вдалося взяти і побудувати
будувати, бо все він руйнує, стираючи з лиця землі наші міста. Але він так пишався, пам'ятаєте, на якомусь драндулеті по мосту там їхав і казав, построїв. Ну, а ми знесемо, бо ця конструкція незаконна і не відповідає жодним міжнародним конвенціям, нормативам, а ще взагалі людській логіці і людським реаліям, бо це не їхнє море і не їхня земля. Зі мною погоджується і Джон Хербст, експосол США в Україні, для журналу New Voice в статті під назвою «Що може зробити НАТО для наближення перемоги України у війні вже зараз». Хербст зауважує, що кримський міст повинен бути зруйнований, а НАТО повинно представити чіткий план дій для перемоги України та її майбутнього членства, пише Хербст. Легковажна політика Заходу щодо путінської Росії, яка велася упродовж останніх 15 років, обійшлася Україні страшною ціною. Ну, та Ангела Меркель торгувала, сміялася, вітала Путіна, так підписувалися домовленості, які Росією майже 200 разів порушувалися за 8 років тієї війни, яку розпочала вона проти нас в 2014 році. В 2008-му світ заплющив очі і вдав вигляд, що не було анексії Грузії Росією частковою. Нічого не відбувається. Всі продовжували зустрічати Путіна, рукостискатися з ним і робити, залишати відкритим це вікно можливості. Чи то для себе, чи то для нього. Теж питання риторичне. Після 24 лютого 2022 року все змінилося, говорить і Хербст. В Європі нарешті відбувся поворотний момент, так званий Zeitenwende. Та ще не остаточний, зокрема в Німеччині. Бачите, я про неї і згадала. Сполучені Штати після тривалої затримки їм вдалося нарешті, нагадаю, надвечір 20 квітня, це було суботи, затвердити пакет допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Нарешті в березні були відправлені ракети АТКМС більшої дальності. Рух у бік посилення політики підтримки Києва, хоч повільний та нестабільний, є тенденцією останніх 2 років. Навіть екс-президент США Трамп заявив, що для виживання України є важливим для Америки. Все це, вважає Хербст, значне підґрунтя для аналізу перспектив вступу України до НАТО та ймовірного розгляду цього питання на саміті Альянсу у Вашингтоні в липні цього року. Ми, звісно, більш реалісти, ніж Хербст, і думаємо, що там ми навряд чи теж почуємо, що нас запросять. Але, тим не менше, треба працювати в цьому напрямку, тому що це НАТО повинно усвідомити, що потрібні ми їм. Стабільність і безпека для України та Європи потребує членства України в НАТО. Бачите, погоджується зі мною Джон Хербст, експосол США в Україні. Незважаючи на всі заяви про переговори і можливу мирну угоду, метою Путіна залишається політичне підкорення України. Це ще раз свідчить, що Путін воює не за території насамперед. Він хворий, він воює за якісь свої маразматичні амбіції і уявлення про свою гегемонію в світі. І він говорить, і наш секретар РНБО Олександр Литвиненко, напередодні виступаючи на форумі, зокрема, із представниками країн-членів Альянсу НАТО і з країнами Балтії, говорить про те, що Путіна не зупинять ніякі кордони, якщо не зупинимо його ми. Ні наші північно-східні кордони, ні вже потім північно-західні кордони НАТО. Вони просто не стануть йому на заваді, тому що у нього плани пишуться, іти брати Берлін. Вони ж не жартують. Там насправді треба слухати, що говорить і російська пропаганда, і російське навколо політичне оточення Путіна. Так от, незважаючи на всі заяви про переговори і можливу мирну угоду, потрібно розуміти, що ніяку передишку не можна давати Путіну, бо для нього це буде лише час, коли він навіть не буде видихати, а просто буде поновлювати свій ресурс для відновлення своєї кремлівської агресії. А страуси, як називає їх Хербст, ну, ті, хто ховає голову в пісок, є такі і люди, і політики, які вважають, що США і НАТО не мають важливих інтересів в Україні, не розуміють, що агресивні плани Путіна поширюються і на захід від України. Під час підготовки до минулорічного саміту НАТО у Вільнюсі був фактично скандал. Більшість східних членів хотіли бачити великий крок до членства України в НАТО, але США та Німеччина наполегливо домагалися того, щоб покращення відносин НАТО з Україною не включало чітких кроків до членства. Ну, ми пам'ятаємо, що і президент України Володимир Зеленський, уже просто вилітаючи на саміт у Вільнюсі, був доволі різким, звернувшися в своєму телеграм-каналі на загал до наших західних партнерів. І фактично не відбулося двосторонніх перемовин між Байденом і Зеленським тоді, тому що, от бачите, ну ось це занепокоєння, якісь страхи, які залишаються у Заходу, чи то нерозуміння, що робити, як діяти з Росією далі, вони не дають зараз, вони є таким великим-великим гальмом, які і стопують всі вектори відкриття додаткових можливостей для Збройних сил України, так і для них, власне, теж. Тому що уявіть собі, як міг би більш масштабно розвиватися не тільки військово-промисловий комплекс цих країн, а не загал світ, якби в ньому не велася повномасштабна війна проти України і ще
низка локальних конфліктів і воєн, і масштабна війна в Ізраїлі, в секторі Газа, до які теж потрібні вихідні, і за якими стоїть так чи інакше рука, нога і інші частини тіла Путіна і його режиму. Тож результатом вільнюського саміту стало досить слабке рішення, нагадує Гербст, якось зміна назви комісії Україна-НАТО на Раду Україна-НАТО. Там відбуваються засідання, звісно, дискутуються різні питання, але від дискусії до дій завжди проходить ото багато згаяного, втраченого часу, якого, як відомо, і конем не наздоженеш. Схоже, що на даний момент ні у Вашингтоні, ні в Берліні немає прихильності до більш сміливих кроків на шляху до членства України в НАТО. Опозиція в Вашингтоні та Берліні занадто сильна, так само, як і позиція Заходу щодо постачання зброї Україні. Питання членства в НАТО розглядається з великою обережністю, і на те є причини. Більшість членів Альянсу чітко дали зрозуміти, що хоча вони готові надати Україні значну військову та економічну допомогу, а так не хочуть опинитися в ситуації, коли воюватимуть з Росією в Україні. Але потім доведеться на своїх землях воювати з Росією. Це також напередодні казав і секретар РНБО Олександр Литвиненко, кажу це, власне, і я. І вони слушно запитують, що вимагають від членів НАТО зобов'язання за 5-ю статтею Альянсу, якщо Україна перебуває у стані війни з Росією. Дехто припустив, що НАТО може прийняти Україну, але застосувати статтю 5 лише до території України, яка зараз перебуває під контролем Києва. Та навіть це рішення не вирішує проблеми, адже зараз Кремль здійснює масштабні авіаудари по більшості території України. Звичайно, нездатність НАТО розглянути питання про членство під час війни дає Путіну стимул, мотивацію продовжувати свою агресію, принаймні на низькому рівні. Незважаючи на ускладнення, Герст виступає за те, що у липні цього року в Вашингтоні було зроблено чіткий крок до членства України в НАТО, але підозрює він також, як і я, що це занадто далека перспектива. Давайте почуємо детальніше, що говорить він, і Борис Тізенгаузен, політтехнолог, вже чекає, впевнена, вискучила, як і я, будемо обговорювати. НАТО має оголосити про чіткі кроки для прискорення цієї перемоги. У березні США нарешті відправили в Україну ракети «Атакам» з більшої дальності. Вашингтон та інші союзники повинні переконати Олафа Шольца зробити те саме з ракетами «Таурус». Потрібно знайти принаймні ще десяток ЗРК «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони, щоб суттєво запобігти шкоді, яку завдають повітряні бомбардування Москви. США та інші союзники по НАТО також повинні наслідувати приклад Британії та дозволити Україні використовувати зброю, яку вони надсилають для атак на відповідні військові та пов'язані з військовими економічні об'єкти в Росії. Військові планувальники НАТО мають сісти зі своїми українськими колегами та з'ясувати, які додаткові системи озброєння потрібні Україні, щоб поставити під загрозу путінський контроль над Кримом. Цього можна досягти, зробивши надзвичайно дорогим відправлення військових і критично важливих поставок до Криму. По-перше, шляхом руйнування Керченського мосту. І, по-друге, перерубавши ланцюг постачання сухопутним мостом з окупованого Донбасу на півострів. НАТО також має створити в Україні ремонтні підприємства для західної техніки і посилити співпрацю в галузі розвідки. Такий комплекс дій став би потужним сигналом підтримки України з боку НАТО і ще одним попередженням для Москви. Про попередження для Москви, чи будуть чути їх там, і чи стала загибель Ібрагіма Раїсі, значить, попередженням для російського диктатора Путіна, будемо говорити просто зараз. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, долучається до мого ефіру. Борисе, привіт, рада бачити, давно не бачили, слава Україні. Вітаю, героям слава. Так, отут в нас така недомовленість да, з Гербстом, а недомовленість і в наших західних партнерів, Борис. Я вже не знаю, що їм треба, які їм потрібні ще обстріли, атаки зі сторони Російської Федерації, які плани і аналіз розвідок про те, що хворий Путін готується йти далі. Президент України Володимир Зеленський, очевидно, роблячи акцентуацію на західних партнерів, західний світ, західну аудиторію, говорить день через день з західними медіа, на черзі Reuters був, і там ми почули, що по-перше, нам потрібно 120-130 винищувачів F-16, і це хіба може до моєї пенсії, ми їх побачимо, якщо вона в мене взагалі буде. Що нам потрібно, щоб, бодай, збивали ракети зі території країн НАТО, та які летять по нашій землі, це б значно розвантажило нашу ППО, зокрема, якби збивали хоча б ті ракети, повітряні цілі, які летять на Захід. Ну, звісно, дозвіл нам би потрібен, щоб бити далекобійною зброєю по законних воєнних цілях на території країни-агресорки.
Та от зараз будемо відновлювати зв'язок. Ми з Борисом Тізенгаузеном. Ну і от бачите, питань у нас більше ніж відповіді, тому що питання волі відсутнє в наших західних партнерів. Точніше, ні, в них є питання волі, в них немає відповіді на це питання, від слова зовсім. А в нас багато є, багато потреб в чому. І так виглядає, що дійсно робиться, знаєте, як в тому прислів'ї, коли не знати вже, що нам робити в цьому. І між однією і іншою людиною 10 кроків, китайська мудрість каже, якщо ти зробив 5 на зустріч, а до тебе ніхто не зробив жодного з іншої сторони, то розвертайся і йди. А наші західні партнери зробили до нас кілька кроків на зустріч. Але зараз так виглядає, ніби вони хочуть теж розвернутися і йти. Хоча ми більш ніж на зустріч робили, ми виганяємо ворога з нашої землі. Це ж так не можна казати А і не казати Б. Тоді виникає питання, а для чого ви допомагали весь цей час? Борис Тізенгаузен, політтехнолог, привіт. Привіт. Значить, ну, во-первых, Джон Хербст абсолютную базу видал, и мне посчастливилось быть с ним знакомым и общаться несколько раз. Очень настоящий патриот Украины, один из достаточного количества, который есть. Жалко, что бывший посол, и жалко, что не занимает позицию как минимум госсекретаря, отвечающего за международную политику в том числе. Значит, что происходит? Зачем помогали? Вот хороший вопрос вы, Ирина, задали. Зачем вы нам вообще помогали? А чтобы потом не сказали, что не помогали. Ну, смотрите, мы, мол, сделали все, что могли. Хотя не все, что могли, естественно. Мы видим, что с каждым разом возможности увеличиваются. И я на 200% уверен, что если прилетит первый атакамс по какой-то российской территории уже, то это будет тройное возмущение вот этого гнома, я имею в виду Медведева. Это будет вопли Захарова, это будет 2-3 программы Симоньян и Соловьева, Киселева, будет орать про ядерный пепел, какого-нибудь посла вышлют или там вызовут на ковер. Все, ничего не будет больше. Все эти сказочки про удары по объектам Великобритании за пределами Украины, если вдруг ничего этого не будет. Поэтому мне кажется, что как кто-то убежден, во-первых, кто-то ведет такую политику деструктивную. В Европейском Союзе есть такие персонажи, мы их знаем, которые постоянно подогревают эти страхи. Во-вторых, есть такие персонажи, как Илон Маск, например, который все время говорит, третья мировая, Путина надо бояться, с Путиным нужно разговаривать и так далее. То есть есть достаточное количество. То есть мы видим, что сейчас вот у Соединенных Штатов, у Европейского Союза, у вас прекрасная возможность, идеальная возможность выявить всю российскую агентурную лоббистскую сеть. Просто выявить. Не только те, кто публично говорят, но те, кто делают, саботируют определенные решения, вносят резолюции о том, чтобы там Украине не помогать. То есть вот сейчас просто сидите и записывайте всех. Потом параллельно можете начинать финразведка по ним, подозрения какие-то, особенно в свете последних событий коррумпирования европейских политиков Медведчуком. Все это можно делать. Но никто особо... Ну а зачем? Вот просто давайте так представим. Вот сидит себе европейский политик и думает, я сейчас начну Украине помогать, надо будет санкции против России вводить, деньги надо будет из бюджета на оружие, помощь гуманитарную, беженцев принимать, тоже нагрузка на бюджет, выплачивать им продолжать какие-то пособия. И, ну, где-то же надо брать деньги на все это. А могу не делать этого. И тогда мой избиратель заплатит со своих налогов меньше на вот эту всю войну, беженцев, гуманитарку, оружие. Он заплатит меньше, тогда я эти денежки смогу перенаправить на другие активности. Он будет, ну, условно говоря, на активности внутри страны. То есть дать больше плюшечек, стеклянных мостов, ну это я на понятном языке сейчас выражаюсь, стеклянных мостов, фонтанчиков, и меня избиратель полюбит больше. Понимаете, какая дилемма у европейского политика? Но не у всех, и не все, и просто нормальные понимают, что Путин же, он же планирует еще одну-две войны как минимум, особенно если ему здесь не дадут того, что он хочет. А тут точно не дадут. Он даже не знал, он уже физически не сможет взять то, что хотел. Поэтому будет воевать дальше.
А вот тогда уже будете не там ноль сколько там процентов ВВП отправлять, а уже будете конкретно там несколько процентов ВВП тратить, да еще и не дай бог, конечно. Если Путин начнет реальную войну, то это просто крах современной Европы. Та, Борисе, я от мала розмову цієї неділі з Юрієм Рашкіним, громадський політичний діяч зі Сполучених Штатів Америки, депутат окружних зборів округу Рок в штаті Вісконсин. Да, він був налаштований доволі оптимістично і казав, що може там чекайте, мало чи не в понеділок, це було вчора, Байден скаже окей, бийте. Ну, та що нині вівторок, Байден нічого не сказав, хоч у нас є різниця в часі, але тим не менше. Та, ну, а от я не розумію, коли ось це дійсно бажання зорієнтуватись більше на внутрішнього виборця, побудувати зайву дорожку, зайвий місточок чи зайве ще щось. А що мені так здається, лінь? Бо це ж коли сидить європейський чи західний політик, то це ж він думає, скільки треба пройти бюрократичних процедур, щоб оце все запровадити, дати добро і провести, з усіма погодити. Це ж диктатури, та вони легко приїхали, один з одним там походили, бахнули і вирішили, що буду давати один одному шахеди, балістичні ракети, допомогу і обмінюватися, може, ще й солдатиками. Значить, а ну, демократії працюють. Воно то й добре, що вони так працюють за відповідно до норм законодавства і людської моралі. Але тим не менше, коли оце бажання сподобатися внутрішньому політику і відчуття якоїсь лінії чи то нехотіння, воно все-таки переважить і той самий Байден підпише. Ну, йому ж це теж дало би плюсів до листопада місяця. Так, то ще є час і треба показувати якісь свої переваги. А перемоги на театрі бойових дій в Україні теж дадуть йому, звісно, плюси. Тому що, якби це не було через океан, але це свідчить про його сильну позицію, сильну тональність і рішучість. А он ничего вслух говорить не будет, Байден. То есть он не выйдет на трибуну и не скажет «бейте». То есть там будет немножко иная история. Я думаю, там будет история, похожая на удары по НПЗ. То есть, условно говоря, Соединенные Штаты говорят, мы не даем согласия на Украину, ну, вправе сама распоряжаться. А они, смотрите, они вообще неудержимые какие-то эти украинцы, не слушают никого и бьют. Поэтому мы согласия не давали, они взяли, да и научились бить по российской территории. Ай-яй-яй, мы не поддерживаем, конечно же, но ничего сделать не можем. Я думаю, что примерно вот в таком формате это будет. Но никто не будет с трибуны говорить там «бей барабаны», да? «Бей по российской территории». Нет, такого не будет. Та, хороша пісня. Хорошо, якщо дозволять, але хай Росія про це і не знає. Потім знайде і дійсно б'ється в істериці. Уже ні в чому не б'ється Ібрагім Раїсі, президент Ірану. Не встигли ще зібрати, може вже встигли, звісно, частки і рештки того, що було знайдено, а точніше майже нічого з місця авіакатастрофи, в якій він, власне, і пішов на світ уже не цей. Як уже відомо, що готуються на 28 червня буквально вибори та в Ірані. Борисе, ми з вами не встигли обговорити ось це грандіозне событие. Як ви думаєте, що відчуває зараз Путін? Чи зміниться якось вектор Ірану? Чи годі на це взагалі якось розраховувати? І що ви побачили в цьому останньому для Раїсі польоті? Да, интересная история. То есть, ну, тут понятно, что Путин и Ким Чен Ын теперь только на бронепоездах перемещаются. Ким Чен Ын вообще там несколько дней до Путина ехал. Он понимает, что налетать на вертолете, на самолете, ну, опасная история. Тем более, пару раз его обещали грохнуть. Ему информация просочилась, что Трамп хотел его реально сбить. И он, по-моему, ему даже на одной из встреч сказал, что я знаю, что вы меня хотели... так сказать, аннигилировать. Но Трамп говорит, ну, дело прошлое. Путин тоже боится страшно вот этих всех попаданий в вертолеты, в самолеты. Но коренным образом вектор отношений России, одного из ключевых ее союзников, Ирана, не изменится. То есть, судя по всему, преемником будет сын Аятоллы Хаменеи. И, ну, в общем-то, они тоже ультраконсерваторы, такие же, как и Раиси, хотя тот вообще был отбитый, ну, давайте так прямо скажем. Это же он затеял закручивание гаек после исламской революции в Иране, когда революция фактически началась несколько лет назад. Помните эту девочку молодую, Амини, по фамилии Амини, которую просто доставили в полицию нравов,
за то, что платок был неправильно повязан. Да. И потом она оказалась избита, ее не довезли до больницы, она скончалась. Вспыхнули протесты по всей стране. Не, на улицу мужчины даже выходили и говорили: вы вообще тут со своей исламской революцией двинулись. Подавили жестко вот эти восстания. Уничтожили десятки, а может сотни людей, повешали их там на столбах, в прямом смысле да, этого слова. Да, і на кранах навіть підйомних вішали, там просто до 500 людей більше, а за різними підрахунками раїсі, перебуваючи і у важелях судової гілки влади, від 2800 до 30 тисяч людей ще в 80-х роках знищив. Да, и потом ввели вот этот закон о хиджабе и целомудрии, по которому Ирина вот в такой форме одежды, как вы сейчас, 10 лет сидеть. Плюс правила еще есть. В Украине, да. Плюс правила там светлая тона, это вульгарно, петь, танцевать женщинам нельзя, отдельные вагоны, отдельный транспорт, ну, раздельное, понятно, обучение. Короче, ну, какая-то средневековье и дичь. И вот это все Раиси. Это вот он был один из идеологов. Понятно, что правят, естественно, там в Иране верховный правитель Аятолла, но это очень тревожный, мне кажется, сигнал, потому что все равно придется проводить выборы, перенастраивать отношения, придется... И тут в Иране, здесь нужно, знаете, что понимать, важно, в Иране достаточное количество элит, которые в том числе и, кстати, из семьи Хаменеи, которые хотят тратить денежки с проданной нефти не в Иране, не в этом средневековье, хотят жить красиво на лазурных берегах, где-то еще, но без потепления отношений и снятия частичного санкций, либерализации отношений с Ираном нельзя, не получится. Поэтому у них сейчас очень хороший шанс будет немножечко пойти навстречу Западу, несмотря на то, что они вот взяли курс на хиджаб и целомудрие. Поэтому я думаю, что в ближайшее время мы точно поймем, ну, с преемником там понятно, но точно поймем, какой курс, либо же будет еще больше включен репрессивный механизм, каток этот репрессивный, и там будут уже совершенно иные правила. То есть Иран полностью тогда будет закрываться. Ну, а с другой стороны, то, что происходят такие пока среднетурбулентные процессы в стране, но где ключевой союзник Путина разбился, то это хорошо для нас, безусловно. Тем более кармический бумеранг, мы видим, что он прям... Тут и Лукашенко, Орбану, Мадуро. Нужно просто два раза чаще теперь оглядываться. Ой, да-да, за все в житті прилітає в цьому назад, рано чи пізно, не інакше. Борисе, в нас півтори хвилини, а Анна-Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, прибула до української столиці. Може, тауруси привезла? Да нет, думаю, що не привезла. Вона, кстати, вже давно говорить: Шольц, давай тауруси Україні. Так, вона каже. Вот кто... Жмет, трет. Да, вот кто не жмет. За ней же, помните, российский дрон гонялся, когда она ездила на Донбасс туда. Пытались ее напугать, но это ее не напугало. Поэтому таурусы не привезла. Я думаю, что немножко там по другим вопросам прибыли. Но дополнительная помощь, в том числе инструкторская, вполне возможно. И тут уже где-то на подходе F-16, плюс нам же еще Германия обещает установки Патриот. Поэтому я думаю, тут куча вопросов, и не только будут обсуждать, почему Шольц зажал Таурусы в очередной раз. Але про це теж треба поговорити, що він там іде зажимає, щоб наступний раз він якось це розтис і все-таки був більш рішучим. Тим паче, що атакамси далекобійні вже у нас, і це має якимось чином його також спонукати і зняти його дитячі страхи. Борисе, дуже дякую за цю розмову, спасибі, що знаходите час. Завтра ми вже з вами побачимося на Ютубі 24-го, в нашій звичній рубриці. Та й цю розмову, друзі, теж коли будете дивитися на Ютубі, не забудьте, будь ласка, підписатися на Ютуб Бориса великими синіми літерами, Тізенгаузен, активне посилання.
посилання. Ну та й на YouTube 24-го нам дуже приємно, а для вас ще більше розмов і нашої роботи. Борисе, до побачення. Борис Тізенгаузен, політехнолог. Друзі, бачите, говорили ми про те, що треба в цьому житті бути рішучим і не боятися. Відтак, це буде і стимул, і мотивація зупинитися таким диктатором, як Путін. Toyota Hilux для Донецького прикордону дуже потрібно, прикордонного загону дуже потрібна нам. Саме тому зараз з'явився QR-код на наших з вами екранах. Нагадаю, що зараз Донецький прикордонний загон працює, зокрема, і на Харківському напрямку. А ви бачите, які у Путіна плани на Харків і які зараз наступальні дії з 10 травня не припиняє ворог. Поблизу Вовчанська, зокрема, працюють хлопці і дівчата, знешкоджуючи там ті малі піхотні групи противника, які насправді не дуже той малі, то так тактично називається, які сунуть, яких зараз більше, ніж коли вони використовували таку тактику, навіть беручи Бахмут. Тож потрібна надійна автівка, 360 тисяч гривень вона вартує і вже 69% зібрано. Дуже дякуємо вам, що долучаєтеся. Буду ще більш щаслива, якщо активніше це і будемо робити разом. Ну, а зараз буде невеличка пауза в ефірі 24-го, після якої прийду сюди я, Ірина Узлова, зі мною буде Абаз Галямов, політехнолог. Буде дуже цікаво, ви теж приходите.